Привітання! Ви на каналі Вишиваємо разом. Поскольку швоплетенка я вам вже показувала, або косичка, то сьогодні спробуємо зробити швоплетенка з крижиком. У беларускай вышыўцы вельмі шмат таких технік, которые менавіта адначасова вышываюцца, і гэта вельмі прыгожа. То есть не вышываецца плетенка, а потым крыжыкі зверху там альбо знізу, а вышываецца адначасова, каб не было лішніх шыўкоў. Выходзіць вельмі эфектна. Значит, мы замацоўваем нашу ниточку, починаем вышивать плетенку. Поскольку эта техника на основе крыжикования, мы начинаем робить нашу плетеночку. Я трошки провышиваю, как было видать. И теперь мы будем сверху робить крыжик, так? Вот мы идем сюда. Я вышиваю крыжик сверху над плетенкой. Так, сейчас я погляжу по ниточкам. Вот я зробила крыжик. Так, бачите, да? Вот крыжичек отримався. И вышиваем плетенку далее. Вот теперь праз интервал я буду робить еще один крыжик. Сверху я зробила одну диагональку, накрываю ее и выхожу, отрывается в том месте, там, где я вышивала плетенку без крыжика, то есть как бы там бы я и опынулась. Вот отрывается с этого боку у нас идет плетенка и над ней крыжики с однольковым интервалом. Так. Так, тут я трошки скосила, який мені вийшов худосочний крижик. А з другого боку у нас отмілюються ось такі дві паралельні строчки. І над ними такі одиночні шовочки горизонтальні. Так, ось він так виглядає. Працюємо вишивати. Ну, бачите, тому що я, коли вишиваю на камеру, я тримаю трошки далі від себе пяльця, да, і мені складно лишити ниточки, тому що це, звісно, лишені техніки вишивки, і ліпше все пролішувати. Скільки ниток я йду вправо, якої у мене там ширині крижики, тому що вони мені зараз трошки гуляють. Ну, але головне, що видать алгоритм последовно, что зачем. Вот я люблю еще один крыжик. Ну, теперь я плетенку. Так, теперь мы можем сховать нашу ниточку. То есть, когда робить возможно косичку або плетенку трошки густейшей, то спокойно можно сховать ниточку з этого боку, она не буде видать. Коли вона зовсім реденькая, то тоді легше перейти на отворотний бок, і тоді вже обвити це 11 швов строчка. Ось так воно виглядає з цього боку, ось так виглядає з відворотного боку. Так? Ось з відворотного. Ну, ось бачите, за ширині вона трошки починає гуляти. Тут ширше було, тут уже вузейше. Як протягнути? Нам треба замацуватися ліпше за цей шовочок. Один з ниток вишивки, так, как не чіпляє тканину, и выйти, как бы у нас не заканчивалось. Значит, мы будем фиксировать теперь нитку за нижние ниточки, так, и выходить, как бы у нас не заканчивалась ниточка, мы вот тут повинны тогда выйти с новой ниткой.